Я завжди кажу, що мій стан під час того, коли я щось народжую, це капсула. Я не дозволяю, я тому не дивлюся телевізора. Я не дозволяю якби заходити в мене чужим форматом, чужим думкам, чужим якимось новоутворам. Воно мене якби буде. Я відчуваю, що воно мене отруює, тому для мене стандартів письменства нема. Мені може подобатися якась невідомий нікому автор за якусь таку, ну щось таке щире, що просто ж ти пальцями це відчуваєш. І може не подобатися розпіарений гуру. А я відчуваю, що більшість наших гуру вже мають імена і вже давно не мають текстів добре. І тобто в мене це дуже все суб'єктивно, я не можу назвати хто що. Я скажу лише таку маленьку алюзію. У мене є певний місточок до Анджея Стасюка. Це польський автор. Хтось заплескав, що? Почули? От, в мене є до нього місточок, я його повністю розумію, тому що він багато пише про Галичину, але ну, то якби їхню східню, так, польська східня, тобто про свою східну Польщу, але це все наш регіон, і я в ньому дуже багато ну, просто відчув, що ну, це абсолютно про наш регіон, про мене, про нас усіх. Тобто і те, як, наприклад, його в Польщі погано сприймають, наприклад, такі, як вони кажуть, махерові берети. Такі цьоці з таким католицьким вихованням, яким треба, щоб все було правильно, таке цнотливе, і Радіо Марія грає 6 ранку до вечора. Тобто його там погано ця аудиторія сприймає. Я десь розумію, що він мій є. Ну, я не маю якусь. Я його ні разу не бачив в житті, я з ним ніколи не спілкувався. Маю надію, що в жовтні ми з ним познайомимося на краківському ярмарку книги. Я навіть не знаю, як він виглядає хіба по інтернету, Вікіпедії там фотографія, але от незримий зв'язок з цим письменником у мене є. Тобто він, от, власне, такий, до певної міри, такий нонконформіст, який каже, що історія не любить пафосу. Люди є дуже різні. Людей треба описувати по-людському, а не по-героїчному. Це все моє, і це моя також матриця. Десь я плаваю от туди. З французькою, на жаль, тобі нічого не скажу. Я захоплений від Кетрін Кюсе, яка написала цю сповідь «Скнари». І я зрозумів, що я страшний скнар, тому що кожен себе там пізнає. Тобто цей твір в мене протинастільна книга, тому що я також вважаю, що нема чого новий сервант розпаковувати і давати людям, які то не усі. Як і вона. Зрештою, так що з французькою у мене от таке. Ну, ББДР, у нас є гіцфорум видавців, я його читав давні речі, але не можу назвати його своїм письменником, кажу, це щиро, це мимо. Ульбек мені цікавий з покорою, де я був ну, так би, критиком покори Ульбека, цікавий тим, що він, власне, як і я, також з тих ідентичностей для себе дуже тонко вивчає. В його випадку це іслам, Франція. Стиль. В моєму випадку це совок, модель. Тобто оця лінія проходить у нас.